поймать. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Хаймарс! Из Америки приехал наш надійний побратим, познайомтеся із ним. Хаймарс! В росіян зі сраки дим. Хаймарс! Ла-ла-ла-ла-ла. Хаймарс! За ракетою ракету на паскудних ворогів випускає весь наш гнів. Хаймарс! Робить все без зайвих слів. Хаймарс! Ла-ла-ла-ла. Хаймарс! Московити зі снарядами грибуться на складах, коли робить свій бабах. Хаймарс! Наганяє лютий страх. Хаймарс! Ла-ла-ла-ла. Хаймарс! Розробляють окупанти свої плани у штабах, але чути знов бабах. Хаймарс! Лупить нечість по зубах. Хаймарс! Ла-ла-ла-ла. Хаймарс! Окупанти лиш заповнили склади своїм пальним, як вітається із ним. Хаймарс! Підіймає чорний дим. Хаймарс! Ла-ла-ла-ла. Хаймарс! Не любити московитів і довести нелюбов, помагає знов і знов. Хаймарс! Найточніший орколог. Хаймарс! Ла-ла-ла-ла. Хаймарс! Ла-ла-ла-ла. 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 Хаймарс! Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла.